Звіряча жорстокість. У Львівській області активісти виявили притравочну станцію. Це місце, де мисливських собак вчать полювати на диких тварин. Усі подробиці розповість Галина Якушко. Лисиця тут була темна, там світла, там сидів єнот, там сидів бурсук. Тобто там ще є їхня їжа навіть лежить. Тобто їх кормили недавно. Ну, це 2 години часу, коли вони їх встигли просто заховати. Кілька активістів разом із журналістами приїхали у село Лапаївка. Тут поряд зі ставком тримають тварин. Фото звірів у тісних клітках надіслали активістам місцеві жителі. Зараз тварин немає. За попередніми даними, їх сховали, бо використовували для тренування собак. Цих тварин, звісно, підмінюють кожного разу. Ну, бо при кожній притравці тварини там гинуть деякі. Тобто їх щораз змінюють, і це просто така перетримка в них цих тварин. Про травлю активісти дізналися з інтернету. На форумі прочитали, на притравочній станції лісових звірів нібито прив'язують і вчать собак кидатися на них. При цьому пси прокусують їм шкіру та ламають кістки. Навчання собак оплачується. До Льва участь за пуск по лисиці, штучній норі, ціна 300 гривень, за кожну наступну собаку одного власника 250. До Льва участь за пуск по бурсуку. По 200 гривень за кожну наступну собаку одного власника, далі по 150. За словами активістів, станцію тримає місцевий депутат Роман Пелих. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Зі знімальною групою їдемо шукати станцію притравки диких тварин. Про неї у селі знає чи не кожен. Проте розказати на камеру ніхто не відважується. Мовляв, депутат має складний характер і може вдатися до погроз. Станція знаходиться за кількасот метрів від будинку Романа Пелиха у лісі. За високим парканом обгороджена територія. На ній паркінг та спеціальні кам'яні лабіринти. На вході зображення лисиці. Запускають там відповідно от таких тварин, типу лисичок, барсучків, єнотиків отих. І запускають, і собаки за ними ганяють по таким тунелям. Тренувати собак на станцію приїздили люди з усієї України, кажуть селяни. Люди зазвичай їхні розмова це можуть бути десь з Сумської області, з Житомира, тому що по їхнім говіркам десь Мелітополь. Ми вас гості, ви нас приймаєте. Вони там 2-3 дні і їдуть геть. Куди поділи тварин, ніхто не знає. Місцеві мешканці припускають, що їх заховали у підвальних приміщеннях, бо якби почали вивозити із села, то це б помітили. У поліції шукати тварин не збираються. Наразі встановлюють, чи дійсно вони там були. Галина Якушко, Рій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львівська область.